Перші бойові зіткнення з росіянами у Тараса Мохи з Волочиська відбулись восени 2015 року поблизу населеного пункту Водяне на Донеччині. Тоді, каже, воював у 128-й окремій гірсько-штурмовій бригаді. З 15 по 16 нас було під Донецьким аеропортом. Ми якраз були на тих териконах, коли нас теж обстріляли дуже сильно. Ну, правда, були всі живі, здорові, тільки то, що погоріли наші речі. Повномасштабне вторгнення, розповідає, застало його у Польщі, де був на заробітках. Почалася війна, а перевозчики, як то виходить, не хотіли нікого брати, щоб до границі, там після границі. Але знайшов одного перевозчика, що довіз мене до границі, і після границі другий перевозчик. І так попав я опять на Україну. 5 березня вже був. Наступного дня, каже, пішов до центру комплектування, але повістку отримав у листопаді 2022-го. Привезли нас на Коломию, сказали б на місяць там проходити учебку. Ну, пройшло 3 дні, нас завезли на Донеччину. Тарас Моха каже, його перше бойове зіткнення після повномасштабного вторгнення було у листопаді біля населеного пункту Спірний Бахмутського району. Нас було на позиції 10 чоловік, один зразу був за 200, бо почали з танка бити, з мінометки, гранатомети. 7-8 днів ми відстоювали на позиції, мали нас якраз поміняти. Тут нас пішов великий штурм. Я підбігав до побратима цього 300-го і не знаю, чи то снайпер цілився, чи так, ну, куля була 7,62. Я ще чув, то якраз я був біля 300-го, як сказали, перша, друга рота вперед. Поранення отримав, допомагаючи побратиму. У мене була з боку медичка була причеплена. Спочатку її збили, я трохи провертаюсь, і зразу другий вистріл мені зайшов в руку. Вже перезарядити не міг автомата, щоб відстрілюватися, почав відходити назад. Тарас пригадує, був одним з 4 поранених. 2 побратимів у тому бою втратив. Після року реабілітації перевівся до Волочиського центру комплектування. Там, каже, служать такі самі. Всі повністю. Не було таких, на що не були, не воювали. І всі пса поранені. Далеких планів на майбутнє не будує. Головне, каже Тарас Моха, перемогти. Михайло Жила, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.